слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Люди моляться. І якщо ми звернемо увагу на розмаїття релігій нашого світу, то неодмінно з'ясуємо, що молитва практикується повсюди. Моляться різним бовванам, звертаються у молитві до природи, навіть до людей. Виходить, що молитва – невід'ємна складова людського життя. Людині треба мати перед собою щось, чому вона може себе підпорядкувати і служити. На жаль, сатана цю головну людську потребу спрямував фальшивим шляхом, щоб люди молилися вигаданим богам. Молитва ж для християнина – спілкування з живим Богом. У молитві він черпає силу. Її можна порівняти з диханням душі. Молитва є невід'ємною частиною християнського досвіду. Коли про когось кажуть, що він християнин, то, звичайно ж, мають на увазі й те, що ця людина неодмінно практикує молитву, у якій відкриває свої прохання і бажання Богу. Зазвичай зміст наших молитов залежить від наших потреб. Ісус Христос знаходився у постійному молитовному спілкуванні зі своїм Небесним Отцем. У Святому Євангелії написано, що Христос учив своїх послідовників, як потрібно звертатися до Бога в молитві. Його молитва «Отче наш» є взірцевою і, незважаючи на свою лаконічність, охоплює усі сфери нашої життєдіяльності. Іноді Ісус запрошував своїх учнів до спільної з ним молитви. Так було й у ту ніч перед розп'яттям у саду Гефсиманському. Про що ж молився він напередодні свого арешту і страждань? Про що тривожилося його любляче серце? Євангеліст Йоанн присвячує основному змісту цієї нічної молитви цілий розділ. Прочитаємо з нього кілька речень. «Я про них молю, про тих, котрих ти дав мені, тому що вони твої». 17 розділ. Вони – це учні, апостоли, що залишалися. Але не тільки. Читаємо вірш 20 у цьому ж розділі. «Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене». Значить, і про нас з вами ця молитва, про усіх віруючих. Христос бажав, щоб кожен християнин відзеркалював його велелюбний характер. В залежності від того, наскільки ближчі наші стосунки з Богом, настільки глибше наші серця приймаються вдячністю до Нього. Молитва – це також засіб, через який ми можемо висловити свою подяку Богові. Він допомагає нам у повсякденному житті. Ми користуємося Його благодаттю і ласкою. Він охороняє від небезпеки, дарує нам радість, любов, мир і благословляє духовними дарами. Ми щоденно дякуємо Богові. Слово Боже каже, що ми маємо право звертатися до Нього з проханням. «Просіть, і дасться вам! Шукайте, і знайдете! Стукайте, і відчинять вам!» Євангеліє від Матвія, 7 розділ. І якщо це буде нам на добро, Він виконує наші прохання, оскільки обіцяв допомагати в кожній скруті. «Поклич мене в день недолі, я порятую тебе, і ти прославиш мене!» Псалом 49. Бог чує нас, коли ми просимо про прощення гріха, коли потребуємо зміцнення сил, щоб іти за ним, коли прохаємо про захист та благословення в служінні йому. Важливо приносити Богові молитви за інших людей. Нам треба усвідомлювати, що молитва – не обов'язок, а наше бажання бути із всемогутнім Богом, щоб Він міг керувати нашим життям, беручи участь у всіх наших справах. Завдяки молитві ми не Бога наближаємо до себе, а самі наближаємося до Нього. І якщо маємо постійний зв'язок із Ним, то потік Його благословень буде нескінченним. Він своєю силою зміцнює нас. Ось чому нам вкрай необхідна молитва. Молитва – не лише прохання і подяка. Молитва – це більше, ніж скласти руки і схилити голову. Це більше, ніж просто розмова з Богом.
це повна покора йому, віддача і послух. Але як ми повинні молитися? Наша зовнішність має відповідати внутрішньому змістові. Бог святий, і тому, якщо ми з ним розмовляємо, то місце, на якому перебуваємо, святе. Ми читаємо в Біблії, що під час молитви люди стають на коліна. Даниїл тричі на день схиляв коліна і молився своєму Богові і славив його. Коли я стаю на коліна перед Богом, то засвідчую своє смирення перед ним. Якщо немає можливості ставати на коліна, тоді заведено просто вставати для молитви. У нас є звичай під час молитви складати руки. Юдеї молилися з розпростертими, спрямованими вгору руками. Таке положення мало означати, що той, хто молиться, відкритий для Божої допомоги. Складання рук символізує повну покору Богові. Дехто молиться голосно, дехто тихо, та Бог чує й мовчазну молитву. Хай будуть слова вуст моїх і думки серця мого приємні тобі, Господи. Псалом 18. Де ми повинні молитися? Ісус каже нам, а ти, коли молишся, увійди до кімнати твоєї і, зачинивши двері твої, помолись до Отця твого, котрого не бачиш, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Ісус засуджує виставляння молитви на показ. Вона не має перед Богом жодної вартості. Водночас дуже важливою є спільна молитва, коли ми звертаємося до Бога гуртом, з друзями чи як подружжя. Істинно кажу вам, якщо двоє з вас погодяться на землі просити про будь-яку справу, то чого б ви не попросили, буде вам від Отця мого Небесного. Євангеліє від Матвія, 18 розділ. Молитва під час богослужіння також має свої особливі обітниці. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. А загалом ми можемо всюди звертатися до Бога. Лише ставлення до молитви має бути належним. Коли, розмовляючи з ним у молитві, прохаємо його про силу й поміч, він допоможе нам. Коли ми маємо молитися? Добре мати визначений час для молитви. Вранці почуй голос мій, Господи. Вранці буду молитися до тебе і буду чекати, говорить Давид. Коли починається новий день, нашою звичкою має стати звертання до Бога в молитві. Нам потрібні його керівництво і допомога. В молитві ми можемо просити його сприяння. Увечері також повинні приходити до Бога. Коли я згадую про тебе на постелі моїй, думаю про тебе нічної пори, продовжує Давид, Псалом 63. Наприкінці дня можемо розповісти йому про все, що пригнічує наше серце, де ми припустилися помилки чи згрішили. Тоді зможемо віддати йому свої гріхи і стати вільними від них. У нас є всі підстави дякувати йому в молитві за життя, за його любов, за рідних і близьких, а на ніч добре віддати себе під його захист. Окрім вранішньої і вечірньої молитви, протягом дня у нас є чимало нагод звертатися до свого Господа. Перед їдою просимо його благословення і дякуємо за добрі дари. Якщо в нас були гості, то прощаючись, ми також маємо нагоду помолитися разом. А якщо вирушаємо в дорогу, то повинні особливо просити про Божий захист. Треба також пам'ятати, що іноді молитва не може бути почута. Біблія сповіщає нам, що існують певні перешкоди до того, щоб Бог почув нашу молитву. Якщо ми плекаємо які-небудь гріхи або зловживаємо Божими благословеннями, говорить апостол Яків, звідки війни і свари між вами? Чи не звідси, з ваших пристрастей, що воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, убиваєте і заздрите і не можете осягнути. Сваритеся і воюєте, не маєте, бо не просите. Просите і не одержуєте, бо зле просите, щоб розтратити на ваші пристрасті. Послання Якова, 4 розділ. Перешкодою тут може бути і серце, сповнене зневіри. Хай просить з вірою, без жодного сумніву.
Хай та людина не думає, що одержить щось від Господа, продовжує Яків. Якщо ми не виявляємо терпіння, сповнені гордощів, самовпевненості, плекаємо в собі непримиренний дух, тоді Бог не чує нас. Однак на щирі молитви своїх дітей Бог відповідає різними способами. Про це свідчить Біблія, а також досвіди нашого життя. Часом ми отримуємо відповідь через людей. Бог використовує ту чи іншу людину, щоб нам допомогти. Іноді Господь дарує нам внутрішнє просвітлення та впевненість, відповідаючи на наші молитви. Він звертається і через нашу совість, і сни. В усіх випадках його головна мета – напоумити нас, допомогти нам, благословити, подарувати вічність. Справою, що зміцнює нашу віру, хай завжди будуть розповіді про той життєвий досвід, який ми пережили з Богом. Коли ми молимося, то відкриваємо себе Богові, вступаємо в присутність Його сили, святості і благодаті. Хай Господь допоможе кожному з нас належним чином оцінити молитву, щоб жити благословенним життям. Коли в думках до тебе пошалину, і погляд мій не гасне угорі, з душі тривогу непокірну скину, проймуся тихим спокоєм зорі. Забуду все і грішний світ довкола, і сіру в тому осені, що вже поволі не літа мої додолу, моє вночі безсоння стереже, моє вночі безсоння стереже. Молитві я схиляюсь на коліна, молитві я прошу благословіння, молюся я і вірю, що ти чуєш, молюся я і серцю радість ти даруєш. Дні вічності ріка, в молитві знов схиляюсь на коліна, і знов до Бога лину в думках, і знов до Бога лину в думках. Сьогодні до вас завітали Анеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу Київ 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Хай вам щастить. Молюся я і вірю, що ти чуєш. Молюся я і серцю радість ти даруєш. Молитві я схиляюсь на коліна. Молитві я прошу благословіння, молюся я і вірю, що ти чуєш, молюся я і серцю радість ти даєш.